На сцені обласного муздрамтеатру багаття, брати місяці, королева та пісніжники посеред зими. Це допрем'єрна репетиція казки Самоїла Маршака «12 місяців». Тут її ставлять вперше. У мене завжди була мрія зробити, от поставити казку «12 місяців» для діток. Ну чим вона вирізняється? Хіба що тільки якоюсь світлістю і добром, чарівністю певною. Вона поставлена за класичними якимись тими засобами, от, музична, костюмна казка, весела, світла, з гумором. Ну, як має бути дитяча казочка. Віра у диво і перемога добра – це те, що закладається з дитинства і робить життя кращим, переконують артисти. Мораль яка цієї казки, що дива збуваються в житті, просто потрібно дуже вірити в це. Ось. І на прикладі ось пачерки. В цій касті автор показує, що такі і можуть і самі місяці матеріалізуватися і зробити от диво посеред зими. Мені здається, що це найперше, що вчить діток бути добрими, бути справедливими. І тому для мене, напевно, в кінці те, що відбувається з пачерицею, це не так диво, як саме оця винагорода. Винагорода за її страждання, винагорода за її доброту, винагорода за її відношення взагалі до оточуючого світу. На глядачів чекає сюрприз. А на то він і сюрприз, щоб раніше часу його не відкривати. У театрі імені Михайла Старицького «12 місяців» ставитимуть з 18 грудня по 3 січня. Квитки у касі театру. Тетяна Ворожцова, Володимир Соприкін для інформаційного випуску.